Усім доброго ранку. Повертаємося до нашої ранкової студії. І, звісно, ми з вами спостерігаємо за всім, що відбувається не тільки у межах нашої країни, а за її межами. А особливо свою увагу ми націлювали саме на спортивні змагання, які відбувалися в Токіо. Слідкували за нашими спортсменами і їх підтримували. Зараз ми трішечки згадаємо про всі наші здобутки, а потім перейдемо до моїх зіркових гостей. Сьогодні буде досить цікава розмова, тому давайте одразу розберемося, що ми змогли здобути на цих змаганнях. Ну, в першу чергу, 98 нагород, на секундочку. Ми опинилися в топі 5, і також ми отримали 24 золоті медалі, 47 срібних і 37 бронзових. Про спортивні досягнення, про складнощі, про підготовку, про емоції від перемоги ми сьогодні поговоримо з Катериною Денисенко. Вона є спортсменом міжнародного класу, паралімпійською чемпіонкою і неодноразовою призеркою паралімпійських ігор, також багаторазова призерка Чемпіонату світу та Європи. Зараз я скажу про всі ваші здобутки, шановні гості. А також я вам хочу представити наступного гостя. Це Ярослава Денисенко, заслуженого майстра спорту, чотирьохразового срібного призера Паралімпіади в Ріо 2016, чотирьохразовий чемпіон світу, багаторазовий призер чемпіонатів світу та Європи. Фух! І як ми любимо казати, а чого досягли на сьогоднішній ранок ви? Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що ви завітали до нашої ранкової студії. І, звісно, ця тема, вона була усюди. Всі про неї говорили, і ми не можемо також з неї, якби, її оминути. І хочемо подякувати вам за перемогу, за здобутки. І все ж таки, якщо ви вже були там, бачили, як все там відбувалося, були активним учасником цих змагань, скажіть, яка різниця від змагань цього року і так, як це було раніше? Зараз труднощі були у тому, що нас торкнувся всіх ковід, карантин, починаючи з підготовки, яка була вже як в півтора року, за те, що перенесли змагання, це вже набагато важче далось. Ну і, як на мене, не було відчуття змагань, саме коли фінальні запливи. Зазвичай у мене є в порівнянні там 2012 рік Паралімпіада в Лондоні і 2016 це Ріо-де-Жанейро. І там трибуни просто, там був такий шум, в тебе мурашки по тілу. Зараз цього не було, тому що трибуна пуста, тільки медіа і все. Тренери, спортсменів теж було мало на трибунах. Тому ось не відчувалася ця підтримка саме на трибунах у період, коли тобі там виходити на старт, ти хочеш відчути ось ці хвилювання, його аж такого не було. Ну це особисто у мене. А от взагалі дуже допомагає ця підтримка. Вона вас надихає саме, коли ви відчуваєте цей... Звичайно, так? Звичайно. От раніше я думала, що трибуна кричить, і не обов'язково, що там є наші вболівальники. Просто там ти виходиш, оплески, і воно якось, не знаю, загострює твої відчуття. А зараз виходить, коли була тиша, і я відчула, що цього не вистачає. Але цього разу, як ніколи, писали там рідні, близькі, просто знайомі, додавались там у соцмережі діти, які тренуються у мого першого тренера. І всі бажають там перемоги, вірять в нас. Я думаю, такого раніше не було. Тобто з кожним роком ми, напевно, паралімпійці стають більш популярніші, і про нас більше людей знає, і це не може не надихати. А мені ось цікаво, Ярослав, ви ж максимально підтримували. Так, так. Розкажіть, будь ласка, про підтримку. Ми навіть маємо невеличкий фрагмент, щоб показати його нашим глядачам. Ну, я вдома збирався з друзями, підтримував Катю, дуже хвилювався завжди за її заплив, страшенно нервуюсь, не міг собі цілий день місця знайти. Ми з друзями дуже класно вболівали за неї, кричали, там сусіди, я думаю, скаженіли, чесно кажучи. Добре, що це в день було не вночі, бо вночі побудили півбудинку, мабуть. А ми можемо зараз подивитися зараз на екрані, шановні глядачі, як це відбувалося. Ми так трішечки ж маємо показати. Давайте зараз подивимося, а потім повернемося до розмови. І найголовніше, що Пухнастий також підтримував. Так, так, в обнімку обов'язково, це ж наш талісман. А тепер у нас два Пухнастика. Ага, тепер буде ще більше підтримки. Так, так. А як звати талісмана? Живого? Та-та-та. Лануся. Лануся. Ланка. Ланка, так. А ми, коли, я вставила собі за ціль, якщо там входжу в призи, дуже вже буде, як буде. І думаю, все, якщо потраплю в призи,
чомусь були якісь сумніви, що може такого не трапитись. І я кажу Яріку, давай, якщо потрапляю в призи, то ще одного котика заведемо. Ну, давай, поговоримо про це. І потім я кажу, ну все, вже ж сказала, ну і вже у нас тепер два котика. Ви не залишили вибору, тобто я хочу котика, котик так, буде. Так, навіть так, через так. Він ще більше любить котів, ніж я. Тому я в захваті так само. Так само цікаво розуміти процес підготовки. От ми, наприклад, до ефіру готуємося по одному, а ваша підготовка – це і стресостійкість має бути, і ось моральна ваша підтримка, і тренування. Ви могли б розповісти про сам період підготовки, через що вам доводиться проходити? Особисто для мене труднощів немає, тому що, знову ж таки, там ураження опорно-рухового апарату, у кожного там свої нюанси є, але у нас там більшість складнощів – це у спортсменів, які на візку. Тому в чому була зараз складність? Тому що збори, які у нас проходять зараз, не маючи бази, ми… Як не маємо зручностей тих, які у нас були колись, коли у нас була спортивна база в Євпаторії. Плюс, коли був карантин, знову ж таки, хтось там пропускав ті самі збори, тому що ти на самоізоляції, і це теж знову ж таки торкається твого здоров'я, тобто торкається твого результату майбутнього. І ось я вважаю, що тут саме більше, що там нашкодило всім. Не тільки спортсменам з України, а всім спортсменам, тому що паралімпіаду довелось, як і олімпіаду, перенести. А це відстрочує підготовку, це ще більше треба терпіння, ще більше сил, тому що ти був готовий вже в 20-му році показувати результат, і тут треба тобі це відтягується, відтягується. І морально, напевно, ну мені особисто було важко там психологічно, тому що ще рік працювати і йти до результату. А ось про сумнів ви сказали, що були сумніви стосовно перемоги. Чому саме? Тому що нова для мене дистанція. Я раніше плавала 100 метрів дельфін, батерфляй, і перейшла на 100 метрів на спині. І тут була складність у тому, що нова дистанція, чи зможу я себе показати, плюс ну, там, плаваю я її нехай там півтори року, а 100 дельфін я як от в збірну прийшла, я завжди 100 метрів дельфін плавала. І от тут було, напевно, в мене таке невпевненість, тому що там я це робила щодня і впевнена, я тут лідер. Тут не було цього лідерського, там, що, о, я зможу, я тут головна. Так. Я розуміла, що я заходжу як новий спортсмен на цю дистанцію, в цій дистанції. Але все одно потім по тому, як ми готувалися, я розуміла, що реально, все реально, результати є, там в мене виходить. І тут головне, що я Яріку казала, що мені головне, коли я відчуваю, там, що він в мене вірить, я починаю в себе вірити, в мене на тренуваннях все виходить, тобто все можливо. Головне ось не сумніватись уже, коли ти дуже близько до змагань. Ярік, а взагалі, от як ти відчував, що точно вона зможе? Чому ти відчував? Я відчував, бо я ж бачив, як вона готувалася, я знав, на що вона здатна. І Катя такий спортсмен, який навіть коли може там не ідеально підготуватися, ну це у нас у всіх таке часто трапляється, що якісь моменти бувають в підготовці. І от Катя надзвичайна спортсменка в тому плані, що вона збирається на самих головних змаганнях, і яка б у неї не була форма, вона віддасться на всі 100%. І обов'язково покаже класний результат. І от так і сталося. Я був впевнений, що вона буде в призах. Ну, чесно кажучи, я думав більше, що, мабуть, третій все-таки стане. А вона взагалі заради котика. Так, заради котика вирішила, що треба працювати ще більше, не на 100, а на 120%. І виборола срібло, моїм емоціям не було просто меж. Дивіться, так цікаво. Ви спортсмени з однієї категорії. Люди з однієї категорії часто якби між собою конкурують, а ви ще й пара. Чи не заважає вам це? Чи навпаки ви разом тренуєтеся, це облегшує ваші тренування? У нас різні тренери, тому тут я вважаю, що це як плюс. Тому що був би один тренер, у нас одні емоції там з приводу тренування були. Там. А так ми можемо поділитись. Ярік мені там своїм досвідом поділиться. Я частіше, знову ж таки, не ділюсь. Я можу поділитися, що вір в себе, це допомагає. Оце, ну, тому що я так завжди себе налаштовую. Головне вірити, і все вийде. А Ярік може мені підказати там по техніці так само, тому що плаваємо в різні там в різний час. Він приходить, а я вже там тренуюся. Він може там щось помітити і сказати: там це робиш не так, тут краще робити так. І це все одно думка
зі сторони, тренер бачить одне, і тренер звик до мене. А Ярік може направити і ще якісь моменти побачити. Тому тут, я думаю, тільки плюси у нас, от саме в цьому випадку, коли різні тренери, можна одне одного надихати і допомагати. Ну, це класний приклад, бо якраз тих пар, які займаються однією справою, у них тільки ще міцнішими стають стосунки. Так. Ви тримаєте медаль, я не можу її не попросити у вас взяти, показати нашим глядачам. Яка вона тяжка, і яка вона гарна. Скільки? 600 грам. 600 грам, на секундочку, у моїй руці. Дуже класна медаль. Скажіть, будь ласка, от відчуття, перемога. Піднімаєтесь на п'єдестал. Що у вас вирує всередині? Зараз, знову ж таки, буду порівнювати з Ріо-де-Жанейро з 16-го року, тому що там золото. І золото, не знаю, це була мрія в мене вийти на п'єдестал, заспівати гімн. І тоді, от я кажу, це було просто відчуття, які там не можна описати. Зараз, коли там навіть в Лондоні це був мій дебют, срібло, класно, страшно, стоїш на п'єдесталі, трусишся. Коли золото було, я взагалі, я не могла довго відійти, стою на п'єдесталі, до цього виплакалась, думаю, все, емоції пішли. Виходжу на п'єдестал, знову гімн, і я оце плачу, ну, вже думаю, стримайся, бо вже все, мрія збулася, це правда. Тут, от знову ж таки, напевно, не вистачало якихось овацій з боку трибун. Але, знову ж таки, тут я була щаслива, що це не бронза, а срібло. Результат і планка вище, чим я собі ставила. Але результат, з яким я зайшла на цю медаль, ну, я хотіла кращий, тому що нова для мене дистанція, і я думала, що є змога покращити найбільше. Тому спочатку я засмутилась, чоловіку дзвоню, кажу, що так і так, я трошки засмучена. Він, ти ще й засмучена, ти там на бронзу претендувала, щоб якби потрапити в призи, тут ти срібна, і ти ще й засмучена. Ну, знову ж таки, це просто в мені, як у спортсмена, там граючи, я хотіла, там, сподівалась на один час, показала інший, але я покращила. І тому ця медаль, от я скажу, що в мене змішані почуття. Знову ж таки, Ярослава не було там поруч завжди, щоб ось я вибігаю, він мене обіймає. Тому, напевно, і знову ж таки, і це вплинуло. Ще. Але це цікавий досвід і загуртування вашого спортивного духу, як на мене. Стаю, кажу, з кожним роком ми стаємо все ж сильніше, тому що ковіди, і це тільки був початок, а потім все складніше і складніше йде. Ярослава, ну, ми бачите, ми, дівчата, емоційні, поговорили, одна одну відчули. Але розкажіть про свої відчуття, коли ви отримали у 16-му році саме перемогу, що ви відчували? От як це для спортсмена, для чоловіка отримати свою медаль? Чесно кажучи, емоції були неперевершені. Ну, я 20 там, років прямував до цієї цілі, щоб потрапити на Паралімпіаду, в принципі. І кожна з чотирьох медалей для мене була особлива. Я пам'ятаю кожну секунду кожного запливу свого. Вона так викарбувалася в пам'яті, що, я думаю, ну, не забудеться такі моменти. Я буду їх дітям і внукам розповідати, я вважаю. Класне відчуття, коли стоїш на найвищій, ну, на подіумі, не на найвищій сходинці, на жаль, але є до чого ще прагнути і працювати. Але я був надзвичайно задоволений тоді своїм результатом. Після останньої медалі, ну, коли вже для мене офіційно завершились змагання, я таке полегшення відчув, якого просто не було у мене десятками, десятиліттями, що, ну, от я виконав ту ціль, яку я перед собою ставив. Ну, було надзвичайно емоційно, чесно кажучи. У вас вже великий досвід саме в тому плані, що ви маєте багато за плечима змагань. І цікаво все ж таки, яка країна, наприклад, на вашу думку, з такий основний ваш конкурент на змаганнях? Можливо, прослідковується цей момент? Раніше, напевно, так, а зараз я не скажу, що можна когось... Ну, раніше казали Китай, самий сильний, а зараз, мені здається, настільки от за ці, там, за цей цикл змінилася ситуація, що, ну, не можна сказати, що в Китаї там найсильніший. Знову ж таки, у кожного, тому що ми по категоріям там плаваємо по класам, у кожного є свої конкуренти, у когось це просто тільки європейці і більш нікого. В мене завжди були там Америка, Австралія, Китай, і так воно, в принципі, залишається. А зараз, ну, цього разу в мене Китай Янок не було. Знову ж таки, хтось закінчує кар'єру,
Тому от я не знаю, у Яріка, здається, теж більше європейців. У мене так, у мене більш конкуренти Європа, чесно кажучи, але є і з Бразилії, і з Америки, і з Канади хлопці. Зараз дуже всі підтягнулись. Коли так, колись було там лідери, там три команди, чотири, то зараз це, ну, ти не зможеш сказати, що ось Китай буде в трійці. Ну, так склалось, але могло ж бути там інакше. Тому мені здається просто, що всі спортсмени вже вийшли на новий рівень. Мені здається, скоро ми покажемо, як має бути, правильно займати. Ми краще, ми найкраще. Знаєте, ще цікаво все ж таки поговорити про те, що от спортсмени – це постійне тренування, це постійна підготовка, це дуже мало часу. І чи думали ви про це колись, наприклад, не знаю, років 10, там, 15 тому назад, що ви будете олімпійськими чемпіонами, олімпійськими призерами? Чи думали ви про це раніше? Я думала про це, напевно, як от почала займатися плаванням з дитинства. В школі був басейн теж. Уже я там всіх діток обганяла. Тобто це було ціленаправлено? Направлено, так. Але потім там, не знаю, були сумніви у декого з моїх родичів. У мене брат спортсмен, займався греко-римською боротьбою. Тренувався з Жаном Беленюком, який зараз став, отримав золото. Тобто ми дуже вболіваємо за Жана. І тут, як сказати, я хотіла завжди вийти на п'єдестал, поїхати на Паралімпіаду, але до цього треба потрапити в збірну. Довго не брали, я нервуюсь, скажу, все, це не моє. Брат сумнівається, в принципі, що там важко, це спорт, це професіонально. Але тим не менш, я наперекір тому, що в мене не вірять, я хочу доказати, що я зможу. І ось, ну, я чомусь я бачила себе на п'єдесталі. Можливо, я не бачила себе золотою, але мрія така була. Але 100% будете? Ні. А у вас, Ярославе, буде? У мене плюс-мінус така ж ситуація. Я з 5 років плавані, і я якось з батьком дивився Олімпіаду в 96-му році, як вітали Кличко, да, виборов золоту медаль. І мене це так надихнуло, чесно кажучи. І після того, от, чесно, у мене всі, мабуть, бажання, які я там колись бажав, це було виключно одне і те саме бажання – золото Паралімпійських ігор. І тому, ну, ми прямували до цієї цілі роками, просто, ну, дуже багато років покладене на те, щоб стати найкращим, щоб от, піднятися на найвищу сходинку. І для нас все, що не найвища сходинка, це тільки якби крок до неї все-таки. Тому це було цілеспрямовано, ми до цього працювали багато і наполегливо. І, ну, мрія, це мрія кожного спортсмена, все-таки золото на таких змаганнях. А тепер дивіться, бачите, як я так зайшла здалеку, зрозуміла, що у вас зараз. І давайте спробуємо коротко про ваші зараз найближчі плани майбутні. Що тепер наступною є цілю? Можливо, відпочинок, можливо, кар'єра тренера, а можливо, щось і більше. Та от зараз от єдине, про що я думаю, це про відпочинок, тому що ми тільки приїхали, зворотня адаптація, все дуже важко, емоцій зашквал, всі хочуть родичі, друзі, ну, рідні, всі хочуть побачитись, а ти розумієш, що сил якось немає, бо ти виснажений після змагань, тому я не знаю, у нас як найближчі плани – це подорожі і відпочинок. Щоб відновити. А на зимку, на змагання плануєте? Ну, у нас будуть якісь чемпіонати України, Кубки України. Будемо готувати, звичайно, але зараз чекаємо от на відпустку і відновимо сили і готові знову працювати. Ярослава, ви підтримуєте її думку? Так, так. Так? Ну, трошки, треба, трошки відпочити треба, ну, мінімально. У мене не вийшло реалізуватися в цьому році. Я ще трошки тренуюся зараз. Повністю не відпочиваю, але все одно треба перезавантажитись, якби думками налаштуватися на майбутнє важку працю і вже якби готуватися. Ви знаєте, ви це мені розповідали цю історію. По-перше, кохання, по-друге, підтримки, по-третє, те, як ви ціленаправленно йшли до своєї мети. У мене он бігемотики, бігають вірові. Я хочу вам сказати, що від усього серця, від нашої ранкової студії, від наших українців, ми вам завдячуємо за ці перемоги, за ці здобутки і бажаємо ще більшого звершення. Але перед тим дуже круто, класно, спокійно відпочити, бо відпочинок є запорукою високих звершень. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Нагадаємо вам, що ми разом з вами кожного ранку з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». А мене звати Ангеліна Таран, і ми обіцяємо вам багато цікавого контенту. Переходимо зараз на YouTube-канал «Правда тут», підписуємося, ставимо лайк, пишемо приємний коментар і не забуваємо, мене звати Макс Сербін.
Дякую.